Інна Глушак розповідає, була на прогулянці з трирічним онуком, коли з сусідньої вулиці на них вибігла зграя великих собак. Жінка каже, одразу навіть не злякалась, адже тварини місцеві. Проте цього разу вони не пробігли повз людей. Потім я зрозуміла, що вже все, вони агресивні, вони ричать. І я його підхватила на руки, вперед себе. Розвернулась і стала потихоньку йти. Я боялась біжати. Вони рвали мені куртку за ноги. Одна собака схватила мене за ногу, рванула, і я упала. Ребенок упав лицом в грязь. Я навіть, чесно говоря, не пам'ятаю, як це відбувалося. Я його підхватила опять і стала потихоньку двигатися. Я кричала так. Більше на вулиці нікого не було. Інна каже, їх з онуком врятував водій автівки, який виїхав з провулку та почав сигналити. Останнього пса відігнав сусід, який вибіг на крик жінки. Я забіжала, побачила у дитини все в грязі лице, почала його вмивати, у нього розбите все в крові. Я навіть, чесно говоря, не поняла, що у мене розорвана нога. Я не чувствовала, я боялась дуже жити з дитином. Як виявилось, в цій частині міста, відомій миколаївцям як Абісінія, це не перший випадок, коли нападають собаки. Деяких з них, за словами людей, на території свого подвір'я тримає їх сусідка. Але відповідальність за них брати відмовляється. Женщина там не живе, а собаки у нее там селились, потому что у нее там мусор и вообще запущено так. Маленькие были. И собаки, она щенят приводила постоянно, потом кастрировали их. Чипы эти подцепили, но от этого они сытее не стали. И они вот это вот бегают и голодные смотрят. Зять жінки, на яку напали собаки, каже, в той же день приходив до подвір'я, на яке показують сусіди, та дійсно бачив великих собак. Приехал сюда сразу, как бы, то есть спросил, ну, как бы, где это все происходило, то есть где как бы двор находится. Пришел сюда, то сидело две вот таких вот собачки. Ну, как бы, вроде не маленькие, да, они были с чипами этими, но... Після нападу собак жінку з онуком забрала швидка допомога. А прибувши на місце події представники патрульної поліції написали запит на комунальне підприємство «Центр захисту тварин». По даному адресу бригада виїжджала совместно з кінологом і ловцями. Вожак стаї був отловлен і поміщений на карантин к одной із зоозащитних організацій міста. Після того, як підприємство відкриється з карантину у нас, сьогодні заключительна дезінфекція, собака буде забрана на підприємство і далі буде наблюдатися вже під руководством головного врача. Все остальные случаи будут отработаны согласно уставу предприятия, законам Украины, все, что в нашей компетенции, будет сделано. Комунальне підприємство досі працює за програмою 2017 року: вилов, стерилізація та повернення тварини на попереднє місце перебування. Стерилізація животних – це хороше рішення питання, але я вважаю, що животні не повинні бродити. От і все. Вони не повинні бути голодні. Вони ж кидаються не від того, що вони просто такі злі, а від того, що вони голодні. Жодну з поданих програм щодо вирішення проблеми з вуличними собаками Миколаївська міська рада ще не розглянула і не прийняла. Тож все, що залишається людям – захищатись від тварин своїми силами. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.